пом'якшуйте своє серце, наповнюйте серце мудрістю любові. А хіба любов має мудрість? Дивно. Любов приходить дивно. І проконтролювати те, кого любити чи не любити, особливо в інтимних стосунках, неможливо. Якась дивна іскра падає в серце, і людина змінюється. Але якщо виховувати перед тим себе, людей бути доброзичливими, наповнюватися чи не наповнюватися, чи наповнювати інших світлом добра, то дивина, і з'являється світла любов. Бо який ти є насправді, це буде знати тільки твоя особиста любов. Спершу любов до батьків, а згодом і інтимна любов. І інтимна любов. У всьому є свій фундамент, а фундамент любові – це думки і прагнення.